Цю талановиту людину втратила наша держава. З іронією констатує друг відомого музиканта, телеведучий Петро Мага. І дійсно, музика українця за походженням і канадійця за місцем проживання Василя Попадюка частіше лунає за кордоном, аніж на батьківщині. Йому аплодують президенти і королі, а він залишається простим і відкритим. Із скрипкою в руках та Україною в душі. На рівненську землю Василь Попадюк прибув на кілька днів з концертом. Під час гостин завітав і до Острозької академії. Освітянська альма-матер музиканта приємно вразила. Каже, тут панує дух справжньої України. Це дійсно як чудо якесь. Мені дуже тут, я відчуваю дуже добру енергетику. І це воно видно, що це все так в цих стінах. І, по-перше, люди дуже такі щирі і видно, що тут вчать добру. Від милозвучності та класичної вишуканості до іскристого запалу, пристрасті та імпровізації. Музика Василя Попадюка проникає в людські серця. Вона емоційна та справжня, як саме життя, констатують слухачі. Зал аплодував канадському українцеві стоячи. Я можу говорити про нього безкінечно і тільки з величезним захватом. Я думаю, що Україна має плакати щиро, що він живе не в нас, і має тішитися щиро, що він сюди дуже часто прилітає. Єдине, що, звичайно, перельоти, адаптація і все інше. Ми сьогодні, шановні студенти, мали можливість, і викладачі, які присутні, якщо ми раніше чули, що таке геніальність і талант, то сьогодні ми бачили і відчували, і мали можливість приймати, що таке талант і що таке геніальність. Знак вдячності за концерт ректор Острозької академії Ігор Пасічник вручив гостю копію Острозької біблії. Натомість відомий музикант навчив ректора грі на скрипці. Після гостин на рідній землі Василь Попадюк знову повернеться у свій другий дім Канаду. Попри все, наш земляк вірить в розквіт та піднесення України. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.